Любка, писатель, публицист. Доброго дня, Андрію. Андрій сьогодні презентує в Харкові роман «Карбін». І загалом Андрій в турі зараз. Тур об'єднує близько 30 міст. І вже, я так розумію, 5 міст позаду. Які враження, Андрій, від попередніх презентацій? Доброго дня. Давайте, може, я коротко розкажу про взагалі про ідею туру. Тур відбувається у два етапи. Перший етап – це східна, центральна, південна Україна. І другий етап відбудеться у грудні, завершальний етап, і це буде західна Україна. І всього в сумі, я думаю, так, буде до 30 міст. Наразі Харків – це 6-те місто. Ми проїхали 5 міст, розпочавши тиждень тому цей тур у Києві. І сьогодні Харків, а далі їдемо у прифронтову зону, і буде 3 міста – Сєвєродонецьк, Слов'янськ, Краматорськ, потім знову великі міста півдня – Дніпропетровськ, Запоріжжя, потім повернемося знову туди, ближче до фронту, у Маріуполь. І цю частину туру будемо завершувати в Одесі, а потім уже ближче до кінця місяця почнемо із Вінниці і Хмельницького їхати вже на захід. І цей тур не перший, він відбувається в рамках проєкту, який називається «Мережа». І це значною мірою дуже цікава ініціатива, оскільки вона теж, як і все найкраще в нашій країні останнім часом, побудована на волонтерських засадах і збудована знизу. І це проєкт, який сполучає різні літературні ініціативи в різних містах. Тобто Меридіан Черновіць, міжнародна літературна корпорація, побачили в якийсь момент, що в Україні, на мапі України існує кілька таких активних точок, які займаються популяризацією сучасної літератури, де часто відбуваються літературні події, є свої фестивалі або куди їздять письменники. І виникла така ідея зробити те, що в Німеччині є, існує за підтримки уряду і місцевого самоврядування, так? Тобто мережу літературних центрів. На Заході це виглядає як мережа домів літератури, в нас такого немає, але в нас є люди, і це найголовніше. І, умовно кажучи, на цих волонтерських засадах, об'єднавши їх, завдяки підтримці Фонду відродження, вдалося збудувати таку справжню систему кровоносних судин української літератури сучасної. І це вже другий тур, який відбувається цими містами. Першим туром був квітневий тур Сергія Жадана. І, власне, одна із ідей цього проєкту «Мережа» – не просто популяризувати сучасну українську літературу, а також сприяти внутрішньоукраїнському діалогу. І тому не випадково, що першим був Сергій Жадан із Харкова, а в другому тур поїхав я із Ужгорода. Так? І це символізує оцей рух назустріч двох абсолютно протилежних частин України географічно. І таким чином він цікавий особисто для мене не лише можливістю презентувати нову книжку, а ще й самому побачити те, чого за інших умов я би ніколи не побачив. Так? Відвідати прифронтові міста, поспілкуватися з людьми там і якоюсь мірою скласти своє враження, руйнувати стереотипи і складати справжнє враження і сприяти якомусь порозумінню між різними частинами України. Ну, давайте перейдемо до самої книги. От для мене, наприклад, назва «Карбін» – це така штука, яку в дитинстві ми закладали в пляшку, кидали і потім стався дорож. Що це для вас? Так, йдеться саме про той карбін і про його запах, оскільки дія роману розгортається у 2015 році, і головним героєм роману є вчитель історії у провінційному містечку, який сам себе називає Тисом, оскільки вважає, що війде в історію, так як імператор Тиберій, який жив над берегами Тибру, а він живе над берегами річки Тиса у вигаданому містечку на кордоні з Угорщиною Ведмедів, і він вважає, що він війде в історію як Тис. І дія роману розгортається у 2015 році, і учні цього вчителя історії зі школи називають його поза очі карбідом, оскільки від цього учителя не дуже добре пахне. Так? Тобто цей запах карбіду, того справжнього, про який ви подумали, присутній. І цей вчитель шляхом свого потрапляння в історію Європи вважає блискучу геніальну ідею, і ця ідея прорити тунель під кордоном з Євросоюзом, оскільки він вважає, що після Євромайдану, після російської агресії Україна заслужила бути повноправною частиною Європи і принаймні відкрити собі кордони. І тому його ідея прорити цей тунель і таким чином
дозволити українцям безперешкодно потрапляти в Європу. Він збирає своїх друзів, і з 8 чоловік, які в кожному закарпатському містечку, 6 – це контрабандисти, і вони переслідують уже кардинально іншу мету. Для них цей тунель – це можливість, перш за все, перевозити нелегально товари, так, як це і відбувалося. Бо імпульсом написати цей роман, власне, сама ідея розгортати сюжет навколо тунелю, вона має коріння у 2012 році, коли справді в Ужгороді, а Ужгород – це не прикордонне місто, а надкордонне, тобто центральна вулиця, одна з центральних вулиць міста закінчується шлагбаумом і Євросоюзом. І в Ужгороді 3 роки тому було знайдено, викрито такий тунель довжиною 700 метрів, і це на той час було найбільше чудо техніки, яке існувало на Закарпатті, оскільки туди було проведено всі комунікації, там були прокладені рейки, і там їздив такий підземний поїзд. Умовно кажучи, це було транскордонне контрабандне метро. І тому епіграфом до книжки є новина із Ройтерса якраз про цей тунель. Для того, аби збудувати таку... здійснити такий величезний проект, головні герої залучають також міського голову цього містечка Ведмедева, Золтана Бартока, і вони вирішують, де рити цей тунель. Тобто можна рити його, скажімо, десь на кладовищі, можна рити його десь на околиці міста, але вони вирішують ховати його, як і все в Україні, на найвиднішому місці. Так? Тобто вони починають рити цей тунель на центральній площі, обносять площу будівельним парканом, де вішають плакати про те, що група меценатів, а група меценатів і патріотів міста, а це ці всі бандити і контрабандисти, група меценатів і патріотів міста хоче подарувати фонтан єдності. Так? І під виглядом будівництва фонтану єдності на центральній площі триває ціле літо 2015 року, триває будівництво, цей, вони риють тунель в Угорщину. І роман закінчується в ніч на 24 серпня цього року, перед, власне, із, коли розвіюється оцей морок ночі з 23 на 24 серпня, дія роману завершується, оскільки на 11 годину ранку нашого Дня Незалежності призначено відкриття, урочисте відкриття цього фонтану єдності. І тому першу презентацію, взагалі, яку ми провели, вона відбулася в Празі, в столиці Чехії, оскільки хотілося, по-перше, здійснити мрію головного героя і таки презентувати його ідею вже в Європі, а по-друге, анонсувати її як презентацію перших контрабандно перевезених примірників книжки. І це зав'язка сюжету, там потім все змінюється, почитайте. А і другим дном, якщо що стосується Карбіда, є загравання, є такий діалог або дуель, її можна назвати із текстом, який називається «Кандід» Вольтера. «Кандід» або «Оптимізм» Вольтера був його найпопулярнішим романом. І саме у «Кандіді» Вольтер, першим із західноєвропейських мислителів того часу, починає створювати негативний стереотип Східної Європи. І, умовно кажучи, «Кандід» подорожує, це авантюрний роман 18 століття, він подорожує, зустрічає людей, у нього різні пригоди, але вперше у західній думці з'являється оцей образ, який більше ніколи не зникне, це образ брудної, варварської, хаотичної, небезпечної Східної Європи. До того Схід асоціювався із силою, із порядком, тому що Отаманська порта, скажімо, оця Турецька імперія, вона була символом розвитку і символом добре держави, що добре функціонує. Так, скажімо, реформа англійського флоту робилася на взір турецького флоту. Система оподаткування у Франції робилася на взір турецької системи. Так? Схід до того часу був асоціювався із розвитком, силою. Так, він був небезпечним, але безумовно до нього ставилися з повагою. І першим «Кандід» Вольтера закладає цей фундамент негативного ставлення, і значною мірою взагалі французькі просвітники створили нам образ Східної Європи, і значною мірою те, що зараз на нашому кордоні існує оцей візовий колючий дріт, це заслуга Вольтера. І тому мені хотілося написати роман, стилізацію під роман 18 століття, він на всіх рівнях кореспондує із Вольтером, і уже з назви розділів, із якогось такого задирикуватого тону оповіді, і сам той факт, що роман трагікомічний, що він смішний, такий, як і «Кандід» Вольтера, це спроба стикнути цих двох головних героїв, так? Карбіда і Кандіда, і вже в назві їх заримувати.
І для того, аби створити ще й таку ауру 18 століття і надати тексту шарму цього авантюрності, я навіть використовував якийсь лексичний регістр Енеїди Котляревського, і таким чином можна вважати, що читаючи має скласти, я сподіваюся, що складається враження, що Карбід був парубок моторний. І це такий трагікомічний роман із корінням у 18 столітті, але дія якого роману відбувається зараз у 2015 році. Я, на жаль, ще книгу не читав, але читав відгуки, і когось вона дратує. Наприклад, я читав відгук кореспондента BBC «Україна», і вона пише, що і манера письма, та дивна верстка, її якось спочатку дивувало, але потім там її книга сподобалася. Стосовно того, хто надрукував книгу, яке видавництво, і що там насправді з... Це, бачите, це вміння читати, бо... Це рецензію написала, книжка увійшла у номінована на увійшла у довгі списки нагороди книжка року BBC, і випусковий редактор BBC написала рецензію на неї, в якій є 25 речень похвальних і одне речення, що там манера письма і верстка дратує, але бачите, ви звернули увагу саме на це. Я читаючи його якраз випустив, і мені рецензія дуже сподобалася. Книжку видало чернівецьке видавництво книги 21 століття разом із міжнародною літературною корпорацією «Меридіан Черновіць». І книжка, як я вже сказав, була видана якраз наприкінці літа, перша презентація 24 серпня Прага. І, зокрема, ці рецензії, які зараз йдуть, вони вже більш цікаві, і їх можна читати як справді відгуки на книжку, оскільки проблемою цієї книжки було перше сприйняття, оскільки вона вийшла дуже швидко після мукачівських подій, перестрілки навколо контрабанди, і перші рецензії називалися «Книжка про 100 способів контрабанди», «Біблія контрабанди» і так далі. Так? Тобто оці події сфокусували увагу лише на одному аспекті. Так, у цій книжці шестеро із восьми головних героїв – це контрабандисти, і я дуже детально описую те, чим вони займаються. Скажімо, є Ікар, це контрабандист, який сам сконструював літак і вночі з свого села перелітає кордон із цигарками Мальборо, так, і продає їх там. І це реальна історія, і найцікавішим було те, що колись, збираючи матеріал до книжки, так, розкопуючи оці всі завали і таємниці контрабанди, я натрапив на новину про те, що проти людини порушено кримінальну справу за те, що вона нелегально перетнула кордон на власному літальному апараті. І виявилося зараз вже, коли наші ЗМІ почали після перестрілки публікувати біографії учасників цього конфлікту, виявилося, що цією людиною був Роман Станко, керівник цього відділення правого сектору, яке і зчинило перестрілку. І таким чином він ще кілька років тому став одним із прототипів мого персонажа, який у книжці називається Ікар. Також є, наприклад, Мірча, геній Карпат, який переводить пакистанців зеленим лісом у Румунію. Так? І він каже, що я євроінтегрую пакистанців. І описано те, як ці нелегали прибувають туди, як вони розчиняються в цих лісах і горах, як вони просочуються в Європейський Союз або не просочуються. Або, наприклад, є однією з головних героїнь є жінка, Уляна Дмитрівна, лікарка, але лікарка дуже дивна, бо їй ще не вдалося нікого вилікувати. Вона патологоанатом у морзі. І вона займається контрабандою людських органів. І всім їм оцей тунель потрібен як спосіб для контрабанди. І оці 20 або 30% тексту, де я описую їхні історії, вони дуже фактичні, і це, в принципі, можна вважати розслідуванням. Так? Я 3 роки збирав для цього матеріал і дуже точно описую те, як це відбувається. Але загалом ця книжка не про контрабанду. Мені здається, що це книжка про трагедію ідеаліста. Бо Тис, головний герой, він персонаж такого кшталту Дон Кіхотівського, і в нього є геніальна ідея, вона шляхетна і благородна. Можливо, вона не здійсненна, але його ідею використовують мерзотники, які збираються навколо. І мені здається, що цей роман міг би бути такою доброю метафорою взагалі років української незалежності, коли існує якась хороша, шляхетна, патріотична мрія, мета, якою користуються мерзотники, олігархи, злодії і так далі, і так далі, і так далі. Колеги, можливо, є запитання? Давайте, будь ласка, спочатку Олена, потім Аліна. У мене перше запитання.
щодо вашої зацікавленості цими образами і взагалі ідеєю тунелі, як це виникло, бо ви не справляєтеся враження людини, чесно кажучи, яка цікавиться контрабандою. І ви, друге питання щодо вашої подорожі на схід, я маю на увазі Сєвєродонецьк і інші звільнені території Донбасу. Ви сказали, що можливо це буде зруйнування стереотипів. Отже, які зараз є стереотипи у вас і у жителів Ужгорода, зокрема, про Донбас, і як ви вважаєте, чи справляться вони? Дякую. Я, може, як найкращі контрабандисти – це ті, які не виглядають як контрабандисти. Тому це якраз добре закамуфльований образ. Я виріс у такому містечку, яке називається Виноградів, яке розташоване за 15 кілометрів від угорського кордону, за 10 хвилин від румунського кордону. І це місто, яке в 90-ті роки і значною мірою зараз живе із транскордонного, ми це називаємо транскордонне співробітництво. Оскільки, наприклад, різниця в цінах на пачку цигарок становить 6 разів. Так? Тобто це дуже легкий спосіб заробити. І якусь частину всіх цих історій я бачив з історії власної родини, із свого життя. А якусь частину мені довелося дозбирувати і вивчати, в тому числі, скажімо, коли йшлося про контрабанду людських органів, то тут вже довелося пошукати, поритися навіть у книжках і поцікавитися іншим досвідом інших країн. Так? Бо йшлося про те, як, наприклад, можна вирізати серце, і скільки часу є, і в якій апаратурі треба це зробити, аби його перевести. І тут мені довелося прочитати якихось 8 книжок на цю тему, і цей образ теж описаний фактологічно. Тобто там, де я сумнівався, наприклад, я про це не писав. Я пишу лише, якщо ви вже прочитаєте в цій книжці, що щось відбувається так на ринку контрабанди, то це відбувається так. І в тому числі з контрабандою наркотиків. Зрештою, це таємниця Полішинеля, яку знають усі. І тому Мукачівська перестрілка нікого в Закарпатті не здивувала, тому що не лише всі знають, а й дуже значна частина населення задіяні у цей бізнес. А більшість населення взагалі не вважає його злочином. В принципі, злочин – це важко його назвати злочином, бо він нікому шкоди не приносить, як можна і так вважати. Що стосується прифронтових міст, то стереотип не лише у мене, я постарався звільнитися від жодних думок і жодних образів. Так, я їду туди як табула раса для того, щоб не підтверджувати власні здогади і не руйнувати стереотипи. Я хотів би бути табула раса, так, чистою дошкою, і побачити те, що є, і так уже скласти своє враження. Але, скажімо, у всіх містах, коли ми презентуємо цей тур, книжку, то часто запитують про якраз прифронтові міста, і мені здається, що стереотип далі це не стереотип, а є стійке переконання, що там небезпечно, і в тому числі моя родина мені дзвонить і питає, чи все гаразд, як я туди збираюся їхати. І директор видавництва, сьогодні ми їхали, і ми подорожуємо автомобілем, він каже, я не знаю, чи нам заправляти цілий бак, бо можуть у нас злити там бензин і так далі. Тобто є якийсь такий флер небезпеки. Але саме тому це і цікаво. Мені здається, що письменник має навпаки якраз за таким досвідом полювати. Бо це може і надихати, і ставати сюжетами наступних книжок. І взагалі у таких ситуаціях, у кризових, добре пізнається людська психологія. Тому стереотип є, не можна сказати. Взагалі, я вважаю, що варто говорити правду. І стереотип є, він різко негативний, він небезпечний, в тому числі, скажімо, на Західній Україні. Він ще й під знаком запитання, скажімо, чи потрібні нам ці території, чи вони справді українські. Це справді так. І тому можливість поїхати туди особисто, не дивитися новини з інтернету, чи не читати якісь там сторінки різних людей, які там живуть і постять якусь інформацію, можливість поїхати туди і скласти своє враження, в тому числі для письменника, який пише книжки, пише публіцистику, колонки для різних видань, це ще й можливість говорити правду і поширювати правду. Ну, ви частично вже відповіли на вопрос. У мене сотрудничали ли ви з правоохранителями, які вели розслідування Возможно, у них какую-то информацию брали? И как долго
якщо говорити дуже широко, то збір інформації триває усе життя, бо я описую, в принципі, це життя прикордонного Закарпаття. Так? Тобто містечко вигадане, ведмедів, але воно живе на кордоні з Угорщиною і більш-менш все правдиво описую. Але якщо йдеться конкретно про збір інформації для цього роману, то він тривав приблизно 3-4 роки. Ще тоді, коли я не знав, що це буде такий роман, і ще коли ідея з тунелем могла бути ідеєю для оповідання, у мене вже існував головний герой, і поволі ця ідея почала обростати деталями, сюжетами, новими персонажами, і так склалася в роман. Сам роман я писав фізично як роботу, я писав його 2 роки, і тому і закінчив його писати в травні. Віддав у редактуру в травні, і навіть мені хотілося, аби роман вийшов якраз у книгарнях, з'явився за тиждень до 24 серпня, і перші читачі могли його прочитати, тобто останній розділ читати 23 серпня. Це було би символічно. І виявилося, що це помилка, бо якби він був, а він міг бути вже у книгарнях і в липні, то це було б ще краще, тому що всі тоді говорили про контрабанду. І мені взагалі здається, що тут сидить видавець Василь Дроняк, я завжди його хвалюю і кажу, що ця перестрілка, яка відбулася 11 липня, це найкраща піар-акція видавництва за всі роки його існування. Не спілкувався із правоохоронними органами, бо з ними немає сенсу спілкуватися, оскільки цей тунель справжній у 2012 році знайдений. Він був знайдений не десь у полі, чи не десь, скажімо, на цвинтарі з могили там, і так далі. Він був знайдений у підвалі будинку СБУшника, тобто людини, яка мала боротися так і протидіяти контрабанді. Тому у своєму романі я теж намагався створити таку атмосферу легкого абсурдизму. Він називається трагікомічний, але абсурдизм, тому що всі ті люди, які всі люди займаються кардинально протилежним, ніж вони мали би робити. Так? Тобто міліціонери, які тут розслідують, бо одного з головних героїв, гробаря, який копає цей тунель, його зраджу таємницю, поки ви ще не читали, його розбирають потім на органи. Так? Він впадає в кому, стає непотрібним, його розбирають на органи і євроінтегрують. І міліція, яка розслідує цей випадок, вона, ясно, що його не розслідує. Міський голова, який називає бандитів, і міська газета називають бандитів і злодіїв, контрабандистів патріотами міста і меценатами, які дарують місту фонтан єдності з Європою. І це все виглядає, створює такий комічний ефект абсурдності, але не було би так смішно, якби не було так трагічно. Так, українському читачеві часом гірко це читати, бо цей сміх – це сміх в тому числі з нас самих. І мені хотілося написати роман, в якому би сміх мав таку лікувальну, терапевтичну місію і розказував би про нас самих, про наше життя і про те, до чого ми вже так звикли, що й не помічаємо взагалі абсурдності того, що відбувається. Ще раз, будь ласка, запитання. Сложно ли регулювати це вельми? Зараз всі з електронними книгами, всі скачують собі книги і дуже мало купують. Тому що не тільки тому, що вони можуть бути дорогі, тому що їх удобно собі носити. От що таке, розумієте? Я сам часто купую, особливо іноземні книжки, які я купую, я часто купую на Kindle собі, так, електронний варіант. Я не думаю, що доводиться конкурувати. Взагалі це питання більше до видавців, ніж до письменників, оскільки коли кілька років тому піднімалася дискусія про те, чи виживе книжка як паперовий артефакт взагалі, чи не зникне вона. Я завжди казав, що якщо і зникне, то в принципі то це буде привід для страждань видавців, оскільки не зникне література, не зникне потреба в читанні. Так? Робота письменника писати, і, скажімо, давньогрецькі письменники взагалі часто не писали, і література існувала в усному вигляді, так, і в переказах, і це нікому не заважало. Тому вона може змінювати форму. Мій улюблений особисто гаджет для читання літератури – це книжка, це папір. І я люблю і його запах, і його фактуру, приємність. І мені подобається, коли обкладинка гарна, і мені подобається, коли воно виглядає гарно у шафі, так, і я знаю, де яка книжка. Але я не відчуваю конкуренції, не відчуваю загрози. Більше того, часто, скажімо, крім цієї книжки, всі попередні 6 моїх книжок можна знайти в інтернеті вже, і вони є на піратських сайтах. І я нічого якось сильно цьому не протидію, бо добре, що люди читають, вони їх десь скачують. Проблемою України і взагалі добрим
добрим впливом цієї мережі може бути те, що постане нарешті мережа літературної інфраструктури, яка буде, яка заохотить і поширення книгарень, і книг розповсюдження. Оскільки, скажімо, в тому місті, де я виріс і де живе моя мама, в якому є 30 тисяч населення, в принципі, немаленьке містечко, так? У тому місті неможливо купити мою книжку. І так само у багатьох поза обласними центрами це дике поле, так, наша країна. І тому і тиражі настільки контрастують із кількістю українського населення, а тиражі зовсім не відповідають. Тиражі такі в нас, як, скажімо, у Хорватії або максимум в Угорщині, так, 10-мільйонні. Тому, можливо, мережа надасть якийсь новий поштовх і імпульс. Ну, я не боюся інтернету, я сам, в принципі, часто скачую якісь піратські книжки, тому... До речі, чи є ваш роман, чи буде ваш роман в електронному вигляді? Ну, я сподіваюся, що найближчий рік ми будемо боротися з усіма спробами його виставити, тому що... Ні, я маю на увазі ліцензовану версію. Вона продаватися буде електронно? Наразі ні. Наразі ні, тому що воно передбачає купу якихось додаткових справ, угод і так далі, а продаж не приносить якихось результатів таких, аби повернути закладені ресурси. Потім, я думаю, мені здається, що рік має продаватися книжка, а потім вона може потрапити в інтернет і вже цьому не треба прощатися. Ще є запитання? Ви казали про ваші стереотипи щодо вашого сприйняття, а як ви думаєте, у вас якісь очікування після того, як ви написали книжку, як буде вона сприйматися? У мене були очікування, що вона буде сприйматися якнайкраще, читачі будуть хвалити, рекомендувати друзям і так далі. У мене були такі очікування. Зрештою, книжка, коли взагалі творчий процес, коли ти написав вже книжку і віддав її, вона вийшла паперово, вона така як дитина. Ти її відпустив у світ і вже нею не дуже керуєш. Уже навіть коли читаєш в рецензіях, є якісь, наприклад, зауваження, ти вже не можеш це змінити, бо книжка вже вийшла, вже не можна це видерти сторінки чи переписати і так далі. Тому я до неї ставлюся як уже до створеного факту, на який я не маю впливу. І намагаюся всі зауваження або всі компліменти трансформувати, вже буду на них зважати в наступній книжці. Тому зараз... Приємно, що вона увійшла у список номінованих на книжку року BBC, приємно, що вона добре продається і люди її читають, і приємно, що Меридіан Черновіс організував цей тур, і вона потрапить у такі міста, в яких я раніше ніколи не був, так? Тобто розширить коло читачів. Безумовно, це мій перший роман друкований, до того були лише збірки оповідань і збірки віршів, тому це етапний такий текст для мене і дуже важливий. Тур дуже важкий. Тур такий, що щодня ми їдемо в наступне місто. І перед туром я набирався сил, я сидів на резиденції в Швеції і там дописав нову книжку оповідань. І повернувся буквально тиждень тому. Це книжка, яка буде називатися «Кімната для печалі». І вона складатиметься із 15 оповідань. І ці оповідання будуть сюжетні, але не пов'язані між собою. Єдиним способом, скажімо, назвати їх романом можна буде, вважаючи, що головним героєм цього роману є самотність, оскільки це справді книжка така овіяна таким легким сумом. Так? І тому «Кімната для печалі» дуже відповідна для неї назва. Вона вже є, але вона вийде наступного року. Я ще буду повертатися до роботи над нею, редагувати. І сподіваюся, що, можливо, до книжкового арсеналу вона вийде. Будь ласка, ще запитання є? Ну, тоді останнє за собою залишаю. Книжковий тунель до Європи вже є в вашій книжці, так? А в житті, в реальному, як він може, завдяки чому він може виникнути? Можливо, це навіть потрібен не тунель, а магістраль для всієї країни. Угу. Глибоко копаєте. Справа в тому, що і ця книжка, за другою освітою я балканіст і займаюся професійно балканським регіоном. І взагалі об'їздав 30 європейських країн і бачив зовсім різні аспекти життя в цих країнах. І, скажімо, я впевнений, що Україна за великим рахунком виглядає значно краще, ніж добряча
четвертина європейських країн, скажімо, ми точно значно розвиненіші за Болгарію у багатьох сенсах, в тому числі інфраструктурно, під кутом боротьби з корупцією, прав, демократії і так далі. Але чомусь Болгарія, скажімо, член Європейського Союзу, а ми ні. І саме тому мені здається, що головною нашою бідою є навіть не наші справжні проблеми, які є, які не можна, яких не можна негувати, але головною нашою проблемою є стереотип, який склався про нашу країну. І про те, що про неї взагалі нічого не знають, а те, що знають, воно різко негативне. І тому існує цей візовий кордон. І Кандід, Вольтера, як символу цього початку негативної атаки інформації на нас, він свою роль відіграв. І цей кордон може зникнути тоді, коли Європа дізнається про нас. Але для того, щоб вона дізналася про нас, ми самі маємо дізнатися про себе досить багато, тому що відсутність якихось зв'язків внутрішньоукраїнських, вона явна. І не лише тому, що ми мало подорожуємо власною країною і не бачимо, як виглядає Полтавщина чи як виглядає Закарпаття. А тому, що навіть, скажімо, так, от у мене, я живу в Ужгороді, видавець знаходиться в Чернівцях, і до Чернівців доїхати з Ужгорода неможливо, так, я мушу їхати власним автомобілем. Доїхати в якийсь Івано-Франківськ, а це сусідня область, теж неможливо, треба їхати через Львів. І оці зв'язки треба їх будувати наново. Можливо, мережа побудує систему літературних зв'язків, але крім того, ще багато справ і за державою. Більш того, я вам скажу, мій знайомий для того, щоб дістатися до Львова, спочатку полетів у Стамбул, а зі Стамбула ось так. Дякую всім за присутність на конференції на нашій. Андрій Любка, письменник і публіцист. Ми сьогодні говорили про його новий роман «Карбід». І сьогодні о 20-й у клубі «Джастер» літературно-дискусійний вечір разом з Андрієм. Тому всі, хто хоче, бажає, приходьте, будь ласка.